У цій повністю зруйнованій квартирі загинув 71-річний тяжкохворий чоловік та отримала поранення його дружина. У жінки не лишилося нікого, крім внука та свахи, яка планує забрати її до себе. Він лежав, він вже був дуже больний, тяжкий. В нього дуже, я була позавчора в їх. Він больний, больний був. Він бідненький, навіть не, не почувствував, як погиб. Он никакой уже был. Сейчас осталась без хати. Я живу одна, у мене чоловік теж помер. Заберу її до себе. Вибуховою хвилею розбило вікно автівки Віталія. Неподалік місця влучання – квартира його матері, якої на момент атаки не було вдома. Сам чоловік одразу кинувся гасити пожежу разом із мешканцями. Надіяв те, що було, услышав дочка обгрішу жінку, як потім вияснилося, вона кричала о помощі. Зайшов, пытался потушити вокруг, тому що жінка вже обгрівша була, кожа. Пытался как бы водою помочь їй, перша допомога. Щоб далі пламя не розпространялось на неї, як мінімум. У домівці Данила, який живе поруч зі зруйнованою квартирою, частково вилетіла рама та посипалася штукатурка. Розповідає, що чув під час атаки. Началась тривога, пішли, сіли в туалет, де дві стіни. Сидим, і тут різко слышим звук, свіст, розганяється на повні обороти, і як влітає. І моментально в один момент, як так, пух, і все. Всі були в шокі, одразу вибіжали і почали тушити пожар. Тетя вибіжала, одразу шланг, підключили, почали тушити пожар. Ждали пожарних минут 40, приїхали, тут вже все почалася толпа. Виривати почали стіни до кінця, щоб людей вирішити. Після атаки до лікарні потрапили троє людей, розповідає директор однієї з лікарень Одеси Денис Себов. Дві людини у критичному та важкому стані, ще одна у стані середньої тяжкості. Перша постраждала з діагнозом міновибухової травми, опікового ураження близько 70% поверхні тіла, надійшла у край важкому стані опікового шоку, станом на теперішній час стан критичний. Друга постраждала з діагнозом міновибухової травми 30% опікового ураження поверхні тіла, надійшла в дуже тяжкому стані. Зараз станом на теперішній час стан залишається тяжким. Третя постраждала міновибухова травма, перелам правої гомілки двох кісточок, міновибухова травма, опікове ураження близько 10%. Стан стабільний. Над Одещиною під час атаки знищили 5 російських дронів, розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Один із безпілотників маневрував над містом і після збиття впав на житловий квартал. Особливість атак дронами в тому, що ворог останнім часом все частіше спрямовує їх по напрямку житлових кварталів, промислових об'єктів, безпосередньо населених пунктів. І в цьому випадку очевидне намагання ускладнити збиття таких дронів. Робота сил протиповітряної оборони була дуже щільною, але з урахуванням умов місцевості. І незважаючи на це, один з збитих дронів все ж таки пікерував в житловий квартал, де було пошкоджено одну з квартир, фактично зруйновано. На місці влучання працюють комунальники, які розбирають завали та виносять сміття. Діана Зубер, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.